Зима холодна, але людина звикає до всього. Божа геніальність безмежна, а можливості нашого тіла неймовірні. Зима лякає нас, бо людина любить тепло оселі, одягу, обіймів та добрих слів. Людина просто любить тепло, хоча не завжди вміє його берегти чи ділитися з іншими, як вчив Господь. У моменти випробувань ми, українці, довели, що вміємо і можемо зігрівати одне одного. Знаємо, як подбати про себе і близьких. Розуміємо, що сьогодні нам треба зберегти тепло у своєму великому домі. Війна вчить нас бути відповідальними. Зігрівати країну означає заклеїти щілини у вікнах. Біля 40% тепла, що надходить в приміщення, втрачається взимку через вікна. За нагоди утепліть фасад. Дбати про інших означає знизити температуру в помешканні та одіти ще один светр. Зігрівати країну означає закривати двері в під'їзді, а ще за можливості замінити вікна на пластикові. Вони зберігають тепло краще. Любити ближніх – не перевантажувати мережу багатьма обігрівачами, бо тепло і світло потрібне всім. Ділися теплом. Твоя любов може зігріти всю країну.